відсвяткувати ж треба. Ми страшенно вдячні кожному з вас, що ви прийшли, а переважній більшості з вас за те, що ми пишемо пісні, виконуємо їх, співаємо, їздимо, даруємо людям радість і подаруємо цій країні перемогу разом з вами. В кожного зараз свій окоп, як каже отець Дмитро, а нам усім гарно відсвяткувати масляний тиждень. З весною вас! Долю в березневий день народження запрограмувала сама весна. Строкате, яскраве, мелодійне, іноді аскетичне, як співа капела, часом пишне, як застільна пісня. Таке в них життя, у цих мандрівних дяків гурту «Вертеп». Хоча, які вони дяки, є й дячихи. Для мене «Вертеп» – це моя родина. Це чесно, і по-перше. А по-друге, це та культурна формація, яка вже 15 років, да, несе традиції українські і в пісні, і навіть в якихось постановках і таке інше. От. І ці традиції мають передаватися і нашим дітям, і наші дніпряни мають знати також. І дяченята. Скажи мені, яка у тебе улюблена пісня «Вертепа»? Коняка. Чому? Хоча, ну так, коняка. А чому? Тому що мені подобаються такі пісні, як спочатку медленно, а потім швидше. Вони здатні співати будь-якою мовою світу. Чи то гріто, чи то маргарито, да. Чи то гріто, чи то маргарито, да. Вони продовжують життя пісням власної бунтарської юності. Група крові, у нас одна, це твоя і моя, це наша війна. Побажай мені щастя в бою, побажай мені. Не лишитись у цій траві, не лишитись у цій траві. Побажай мені долі, побажай мені долі. Вони дарують нове звучання древнім заклинанням предків українців. Для них пишуть тексти посадові особи рангу міського голови. Дай обійму тебе, мій друже, побратиме. Зітруй з чорної щоки гірку сльозу, візьму на руки, як оту дитину, до медсанбату польового донесу. Це мій вірш, і я звернулася саме до Тимофія, тому що це діти соколята, які зросли у нашій школі. Перші їхні спроби стати аматорським колективом були в Підгорницькій середній школі номер 2. Тому це наші. Та він за такого пуценьку був українцем і націоналістом. Я тільки сказала оцю Дмитру про це. Що ти йому одне, а він за Україну. Такий став і є. Пісню «Побратим» я написала вірш, бо була біля тих хлопців, які були поранені. І бачила, як вони відносяться один до одного. Вони називали один одного побратими. Все для побратима. Тому мовчати не могла душа, так склалося. А їх попросила при зустрічі зробити пісню. Якщо б, а бачите, і вона пішла. Їм вклоняються священики. Побратими – це однодумці, це колеги по діяльності, по волонтерській діяльності, по культурній діяльності в проєкті «Нас не зламати». Вони самі перші, з ким я поїхав з програмою культурною. Це ще був, мабуть, червень 2014 року, кінець червня 2014 року. Ми проїхали по полях, дали 5 концертів прямо на блокпостах тоді на Донбасі. І зараз тільки щось треба, хлопцям свиснув,
вони завжди заряджені, завжди готові поїхати, підтримати хлопців, підтримати бійців, розрадити. Ними захоплюються балувані творці, актори і режисери. Сложно сказати. Мені дуже подобається їх більш ранній період, да, такий джаз-роковий. І там не можу якусь цю пісню виділити. Це для мене наддніпрянська Україна. І по характеру, і по музиці, і по текстах, і по всіх-всіх-всіх. І по стилю життя. На їхні концерти приходять цілими родинами. А хто перший його полюбив? Мабуть, хто старший, той перший. Ну так, мабуть, це ще, ну я не скажу, да, з 15 років, ну десь 11-12 років тому, да. Це насправді носії українськості в нашому малоукраїнському місті. Це чудовий гурт, який несе українськість дійсно в наше місце. І просто дуже веселі, дуже драйвові, дуже заводні хлопці і дівчата. Вони грають на десятках різних інструментів, але душевні струни торкають одним під назвою «Щирість». Їм часто мало звичайної сцени, подавай майдан чи поле. Та коли з якихось причин лави музикантів тимчасово рідшають, на допомогу миттю з'являється цілий оркестр. Козацькі та стрілецькі, весільні та великодні, гаївки та щедрівки, прадавні та сучасні, авторські та народні. За що не береться, все звучить, все вдається. І це наш вертеп – підгороднянський, дніпропетровський, український. Розміняв 15-ту весну, розправив крила і летить собі далі. Попутного вітру – вертеп. Ой, це вже історія нашого міста. Це замечательні ребята, які дарять не просто радості, драйв. Вони нашу українську пісню, вони її настільки піднімають і дають нашому зрителю, нашому, ну, як говориться, нашим людям нашого міста Дніпропетровська зрозуміти, що українська пісня – це намного більше. Я завжди пропоную і раджу слухати ці пісні, цю групу, звертатися і підтримувати її, тому що дійсно хлопці гідні. Це взагалі українська душа. Ми любимо вертеп. Ребята, ми з вами.